Дніпропетровщині, чи готові до другого етапу послаблення карантинних заходів? Ну, на Дніпропетровщині ситуація із коронавірусом покращується, але ще є і хворі, які поступають в лікарню, і є люди, в яких виявляють коронавірусну інфекцію. Тільки сьогодні в лікарню Мечникова поступило троє, одна вагітна, в середній ступені важкості з пневмонією, а також ще двоє поступили в ковідне відділення також з пневмонією, в середній ступені важкості. І це насторожує. Я хотів би, щоб всі знали, що ковідна інфекція, вона важка, підступна і може давати рецидиви. У нас є такий випадок, коли вже такий мужчина 72 років виздоровлював, і ми думали вже його переводити надалі з реанімації. І він буквально сьогодні зранку дав інфаркт міокарду і знову впав в важкий стан. Так що треба все зважувати і все прорахувати, щоб не попали в зовсім іншу ситуацію, коли почнеться ріст захворювання, і ми не знаємо, і ми будемо що робити далі. Угу. Що стосується тестування, так, за постановою уряду, здається, якщо не помиляюсь, треба поправити 12 тестувань на 100 людей, так? Тестування треба покращувати, я з вами згодний. Тобто збільшувати все ж таки кількість, не на 100 людей, а робити більше. Угу. Так, тестування повинно проходити, ми повинні знати, яка все-таки ситуація не тільки в обласних центрах, і в регіоні, і в районах області. Але тут важливо в першу чергу не допускати скупчення великих людей, яке може дати ріст захворювання. І це скупчення питання найважливіше. Так, пане Сергію, скупчення людей активніше відбувається, це якраз таки у громадському транспорті. А як було на фактично Дніпропетровській області із пересуванням людей? Тобто транспорт ходив, за яким графіком і що зараз, як ви знаєте, буде відбуватися із транспортом? Я знаю, що зараз транспорт ходить в Дніпрі, але дуже обмежено. І точно вже знаю, якщо його зараз запустять повністю на 100%, ми ще будемо мати ріст захворювання. Тому важливо, щоб і лабораторні центри, і всі, хто займається тестуванням, хто займається комісіями, змогли зробити висновки, правильні висновки, які не допустять підвищення захворюваності. Все ж таки, я правильно розумію, ви передбачаєте, що підвищення захворюваності неминуче? Якщо буде запущено транспорт. Так, я вважаю, що трошки зарано ми стартували, і треба все зробити для того, щоб епідемія не розповсюджувалася. Це саме основне. Але, знаєте, не можна сидіти на карантині все життя і чекати. Потрошку треба виходити, масковий режим треба виконувати, гігієнічні заходи треба виконувати. Але бути насторожі. Угу, зрозуміло. Ну, я правильно розумію, в принципі, ті, хто вже хворіли на коронавірус, повторного зараження коронавірусом не було? Поки ні. Але рецидив, який ми побачили сьогодні, це дуже такий, знаєте, важливий синдром, який не дуже прощає, знаєте, всі ці безстрі висновки. Спасибі вам велике, що знайшли час долучитись до нашого теру, висловити свою думку, ну і своє бачення, що стосується можливого сплеску захворюваності. Ну, ось так маємо. Сергій Риженко, головний лікар Дніпропетровської обласної клінічної лікарні, був із нами на зв'язку. Ось тут теж до вас запитання, як ви бачите, чи завчасно виходимо ми?